нам не відповідають на запити на інформацію, і це створює таку проблему, що є суспільство, у якого є питання. Ми намагаємося це питання поставити владі, але влада нас ігнорує. Офіс президента обмежив учасників цього заходу до 30 медіа. Нам турбує репутація медіа, які були обрані. Та? Тобто не всі медіа, які обрані там, вони представляють наразі, наприклад, найгучніші розслідування, та, які були зроблені за останній рік. Я вже говорила, що було б лучше, якщо б всі, як завжди, могли зробити. Ваші питання, якої сфери сьогодні? З будущим буде зв'язано. Ну що я не скажу? Ви хочете, щоб президент відповідав 6, 10, 12 годин? Чому? Пояснюю. Тому що коли 14 годин тоді відповідали, 70% питань – це було повторне питання. Тобто по кругу одні ті ж самі тоді питання. Тоді буде можливість у Зеленського вийти до неакредитованих журналістів? А буде можливість окремо ще зробити сьогодні різні формати. Сьогодні не знаю, побачимо, як піде інтерв'ю. Може буде дуже... Такі, чому завжди народи президентська команда? Чому це не міг, який тепер будуть в рамках цієї?